вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку» новини. Цієї ночі у Тернополі лікарі швидкої допомоги 71 раз виїжджали на виклики. За добу було 190 викликів. Загалом в області 462 викликів було. Госпіталізували 47 осіб, 16 уночі. Повідомила старший лікар швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, із надзвичайних випадків у Тернополі вчора о 20.12 швидка виїжджала на місце ДТП, яка трапилась на 15 квітня поблизу супермаркета «Сільпо». Там зіштовхнулись мікроавтобус і автомобіль-патрульник. Бус вилетів на службову машину. За словами Стефанії Душак, водіїв обидвох автівок із закритою черепно-мозковою травмою та струсом мозку госпіталізували до університетської лікарні. Сьогодні о 14-й годині у Тернопільському окружному адміністративному суді відбудеться засідання у справі про скасування наказу Управління освіти і науки Тернопільської міськради стосовно оплати навчання у дошкільних навчальних закладах міста за дітей, які не мають тернопільської реєстрації. Про це нам повідомила позивач Анна Хасан. Зазначу, жінка подала позов до суду на Управління освіти і науки міськради, як мати 5-річного Рената Хасана, що не зареєстрована у Тернополі. За словами жінки, причиною позову стало те, що 7 червня її сина вихователі не впустили у дитсадок номер 20 через несплату за навчання. 15 серпня відбулось слухання справи, тоді сторона відповідача, представник Тернопільської міської ради, відмовився коментувати засідання і не назвав свого прізвища. Судове слухання перенесли на 18 вересня цього року. 18 вересня наступне засідання призначили на сьогодні. На події перебуватиме наш кореспондент Богдана Сарабун. Детальніше про засідання дивіться о 17-й годині. Сьогодні у Києві відбудеться другий етап акції протесту профспілок. Представники профспілок з різних областей України пішою ходою пройдуть від пам'ятника Тарасу Шевченку до Кабінету міністрів і Верховної Ради України. Вчора ми поспілкувалися із головою Тернопільської обласної ради профспілок Андрієм Присяжним, який зараз перебуває у Києві. Він розповів, що учасники акції висувають 4 вимоги до органів виконавчої влади, адміністрації президента і Верховної Ради України. Перша вимога стосується показників державного бюджету України на 2019 рік, оскільки в його проєкті значно мінімум вдвічі занижені державні соціальні стандарти і гарантії. Зокрема, це прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата. За нашими профспілковими розрахунками, прожитковий мінімум має мати значення 5200 гривень, мінімальна заробітна плата 7700 гривень. Натомість нам урядовці пропонують мінімальну заробітну плату навіть не 4200, а прожитковий мінімум взагалі сміхотворний 1921 гривні. Вимоги, аби уряд переглянув ці позиції. Друга наша вимога пов'язана з тим, що уряд тривалий час вже заявляє про необхідність підвищення ціни і тарифів на газ і електроенергію для населення. Наша позиція полягає в тому, що ці ціни, які нам пропонують, вони є завищеними, теж безпідставними, оскільки, по-перше, в Україні не сформований ні ринок газу, ні ринок електроенергії. У нас виключно або державна монополія, або ж монополія окремо взятого олігарха. І тому вимагаємо, аби таки працювала комісія чотиристороння, яка складалася із представників уряду, роботодавців, профспілок і експертів, яка була створена ще в 2016 році. Наша третя вимога, вона пов'язана теж із бюджетом, оскільки за нашими розрахунками жодна із позиції, яка стосується фінансування бюджетних галузей, не забезпечить права людей на якісну освіту, охорону здоров'я і соціальне забезпечення. Надто занижені показники за цими статтями витрат. Тому ми вимагаємо теж їхнього перегляду. І в нас є четверта вимога, яка стосується того, що починаючи з 2011 року органи державної виконавчої влади почали зазіхати на майно громадських організацій, в тому числі і профспілкове майно, діють за певною схемою, яку ми називаємо державним рейдерством, і вилучають із власності громадських організацій, в першу чергу профспілок, об'єкти соціально-культурного призначення.
Зазначу, 9 жовтня цього року 500 людей з усіх районів області вийшли на акцію протесту профспілок у Тернополі. Учасники заходу висунули тих 4 вимоги до органів виконавчої влади, Кабміну та Верховної Ради. Наші журналісти висвітлювали цю подію. Ось кадри із акції протесту. Представники 18 організацій, які є членами профспілок, зібрались біля пам'ятника Івану Франку. Такий попереджувальний етап всеукраїнської акції протесту одночасно стартував в усіх обласних центрах України та великих містах. На цьому у мене все. Більше новин дивіться уже за півгодини.